Лохину висадив у відкритий ґрунт. Цю зиму зимувала вже на цьому місці. Зима була не холодна, все нормально перезимувало. Відгородив агроволокном і таким. Може й мало, може ґрунт і буде розкислюватись який. Бо він тут кислий повинен бути. Може треба було чи досками, чи шифером якимсь відгороджувати. Ну, вже як зробив, так зробив. Блю кроп і блю голд. Тільки деякий сорт, я не пам'ятаю вже. Сіянці хурми соснівської. Перезимували. Нормально. Така собі, наскільки я розумію, лотерея. Може, ну, невелика вірогідність є, що якась рослина жіночою виявиться. А таке, як більшість із сіянців виростають чоловічі, вроді, начебто. Другий сіянець соснівський. Ще один. Тут я нависаджував пасіфлори інкарнати, щоб плелася по сітці. Але поки що холодно, вона далі не росте. Актинідія. Тут у сусідів росла абрикоса, і тінь їй створювала. А абрикосу спиляли, тепер тут буде сонце, і скоріше за все, ці актинідії тут буде погано. На сонці напрямому. Є бутони, буде цвісти, але чоловіча рослина була висаджена тільки того року, і вона в цьому році, скоріше всього, не зацвіте. Ось бутони такі. Які тут сорти садилися? Це ласунка садилася. Це садилася фігурна. Це чоловічий, що висаджений минулого року. Перезимував, живий, але він ще маленький. Йому ще рости. Це такий захист від котів. Поки що не прорвались через агроволокно. Хурма кавказька отак перезимувала. Навіть з теплою зимою. І мінус 20 навіть не було. Наскільки я пам'ятаю. І це все повідмерзало. Ось тільки відбивається від землі рости. Це Женева актинідія. Ще одна кавказька хурма. Це все повідмерзало. Ось відбивається. Так, це ще одна чоловіча посаджена. Для гарантії, якщо якась одна чоловіча пропаде, інша виживе. Павловнія. Іде в ріст. Так перезимувала. Яру померзла, тут перезимувала. І різниця там кілометрів 5, а вже абсолютно різний клімат. Там і вітри, мабуть, сильні, і холодніше може, чим
в межах міста. Сіянець хурми Іргінської, наскільки пам'ятаю, садив сюди 375-17. І щось він із теплою зимою і отак от попідмерзав. Навіть гірше перезимував, ніж сіянець соснівської. Ось де тільки відбиваються молоді. Виявляється, не всі сорти хурми Іргінської дуже холодостійкі, є серед них різні. І більш холодостійкі, і менш. Це навіть теж, наскільки я розумію, змерзло чи не змерзло, що воно так. Прививки на ній хурми соснівської сортової почкою ось були. Одна прививка, така як пропала, чи теж змерзла, чи просто вона її відсушила, чи змерзла. А інша жива, ось іде в ріст. Тут я пеньок панцируса прививав живцями, але вони сиділи, начебто зелені з минулого року, а цією весною пропадають. Один іще такий зеленуватий. Не знаю, піде він в ріст чи не піде. Це та, як і айва крупноплідна, що мені присилали. Так іде в ріст. В такій стадії зараз азимина, бутони. Прививку зробив. Ще одну прививку зробив. Ось привита азимина. Це два сіянці. А це привита сорт той, що купувався Summer Delight, але достигає він не дуже рано, тому є сумніви в сортності. Можливо і він, можливо і не він. Таке невелике дерево, 1.5 метра, і вже в бутонах усе. Це сіянець хурми Іргінської, наскільки пам'ятаю, чи Річардс, чи не Річардс, начебто Річардс. Прививки на ньому хурми гібридної Дарсофіївки. Ось одна прививка почкою, ось друга прививка почкою. Обидві пішли в ріст. Сіянець хурми соснівської дуже добре підріс, за скільки це, за 3 роки, чи за скільки він підріс. Такий хороший, красивий виріс. Якби ще зацвів жіночими квітами, було б прекрасно. Сіянець хурми Іргінської Amherst добре перезимував. Прививка на ньому Дарсофіївки теж іде в ріст. Панцирус пеньок щось відбивається. Верхівки були попідмерзали. Я їх позрізав, бо вони були погано визрівші, і вони навіть в укритті попідмерзали, бо погано визріли. Ну, гілки погано визріли. Позрізав, молоде ось росте.
Гінкобілоба пару штук розпускається. Прививка хурми. А якої хурми? H118, наскільки повню. Навірно, H118. Верхівки таке як попідмерзали. Ось де тільки йде в ріст. Ось. Це чи відсушила вона, чи попідмерзали. Може не визрівші були, погано визрівші верхівки, ну таке стан. Ще один сінець. Річардса, напевно, прививка минулорічна соснівською почкою іде в ріст. Ось ще одна почка соснівської прививалася, тільки в цьому році проснулася. Починає йти в ріст. Дізіфуси тільки просинаються. Тут ще амхерст один теж дарософіївки напрививав в тому році. Ось, ось. Дві гілки дарософіївки. Інжир з укриттям перезимував, з частковим підмерзанням верхівок. Помало розпускається. Є бреба, бреба, бреба. Ось такі. Ще віргінка. Жир. Ще віргінка з даром софіївки. Ось дві гілки привиті. Ще одна віргінка теж перезимувала добре. Дикі сорт. Ось дар софіївки привитий. Ось, ось привитий. Теж іде в ріст. Верхівка трішки погано визрівша, напевно, була. Так підмерзла. Сіянці азимини. Панцирус літаючий дракон прирости видає. В такому стані зараз. Приблизно так. Зима була теплою, все непогано перезимувало.